Мої діти потрапили в інтернат, що в мене був неналежний стан був. І ми почали вже робити для того, щоб діти всі були вдома. Вітя потрапив туди, тому що він не балакав у мене і не міг читати. Моя дочка Віроніка Олександрівна потрапила в новоградський інтернат. Вчителя її не хотіли тут і займатися. І вона там вчилася, але там дуже їй не сподобалось. Через те я її забрала вона сюди, в цю школу. А скажіть, будь ласка, де вам подобається більше, в інтернаті чи в школі? В школі. Там ругалися діти, там... Вона приїжджала, вона плаче: мам, я хочу додому, тому що вони об'їжджають, там діти курять, там ругаються діти. І ми вирішили її забрати. Вітя, скажи, будь ласка, тобі в інтернаті подобалось? Ні. Вони часто гуляють на майданчик на дитячому, часто дивляться телевізор, читають книжки. Та футбол граємо. Ми та футбол граємо. Ну, футбол. Нам волейбол. А у вас є друзі? Так. Да. Скільки у вас друзів? А в мене друг один. Не часто бачила тата і маму. Особливо тата часто не бачила. Зараз часто дуже. Ну, часом сварить мене. Я дуже задоволена, що мої діти коло мене, що я можу бачити кожен день своїх дітей. Наша лошадку звати Маша. Вона смелуша. Вже вона велика. Стій, стій, стій. Ну, вона не б'ється. Ну, ти боя, стой. Вона ще любить яблука їсти. Вони не катаєтесь? Ні. Вона скидає мене. Так? Я вже робила так. Дуже сильно чіпала. Ми вдячні фонду «Lumos», що вони нам допомагають і забезпечають. Бо якби не вони, нам ніхто би не поміг.